Привіт, друзі! З вами програма «The Best Teen». У студії для вас працюють ведучі Анастасія Бачинська та я, Адам Гнатюк. Нарешті розпочинається зима. Мені дуже подобається ця пора року, оскільки взимку є стільки розваг. А ще взимку в школі найдовші канікули. Саме в цю пору ми святкуємо так багато свят. Це правда. Свято Андрія, Миколая, Новий рік, Різдво. А ще свято Василя та Водохреща. А розпочинає святковий період – свято Андрія. Християни його святкують 13 грудня. Стародавня легенда каже, що апостол Андрій Первозванний проповідував християнство самому Царгороді на побережжях Чорного моря та в околицях нашої столиці Києва. Про історію цього свята дізнавався наш кореспондент. Дивіться сюжет. Привіт-привіт! Хоча Андрій перезваний християнський святий, але у народній традиції звичаї у цей день мають дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, ритуальне кусання калети, ворожіння. В народі це свято також називається калета. Воно вважається паробочим святом, оскільки у цю ніч паромкам дозволено бешкетувати та робити збитки. А дівчата у Андріївську ніч можуть дізнатися свою долю. Від 7 грудня, від свята покровительки дівчат Катерини, розпочинаються молодіжні обряди. Свято Андрія є логічним продовженням молодіжних гулянь. Там юнаки та дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. За традиціями наших предків, хлопці та дівчата сходилися до однієї хати на ніч 12 грудня. Жартували, розповідали різні історії та грали ігри. А саме вночі, з 12 на 13 грудня, ворожили. Колись вечорниці були дуже поширені. На них молодь ближче знайомилася та пару собі вибирала. Було так заведено, що кожне село мало свою хату для вечорниць. Цікаве те, що на ті вечорниці рідним братам і сестрам заборонялося ходити. Була повага до старших. Молодші слухалися своїх старших братів та сестер. Як тільки звечоріло, дівчата та господині, де мали відбуватися ті вечорниці, несли все, що мали – яйця, цукор, сир, борошно. Хлопці приносили наливку і цукерки. Господиня ще за 2 дні варила компот із сушених фруктів та картоплю на вареники. Дівчата приходили заздалегідь до господині, щоб допомогти приготувати святкову вечерю. Після заходу сонця надходили парубки, розсідалися по світлиці і розпочиналося дійство. Починалося все із цікавих історій, які переказували хлопці, а дівчатам тим часом накривали святковий стіл. Найдивовижніші історії розповідали старші парубки. Вони вставляли поміж тим цікаві жарти, щоб наймолодші дівчата не заспали. Адже треба було 12-ї години ночі дочекатися, щоб не ворожити собі свою долю. Хлопці з дівчатами встигали порозважатися і зробити їм як належно збитки. Збитки хлопці роблять і до сьогодні. Тому бережіться, дівчата, та будьте пильні. А у мене все на сьогодні. Сюжет для вас підготував я, Віктор Ломакін. До зустрічі! Цікаво, а що таке калета? Калета – це весела гра. Вона є основою на Андріївський вечір. Калета – це корж із білого борошна, який печуть дівчата разом. Адже кожна має брати участь у приготуванні цієї страви. Тож містять тісто всі за чергою – від найстаршої дівчини до наймолодшої. Тісто солодке, з медом. Зверху його оздоблюють вишнями та родзинками. Печуть в печі на сухар, щоб важко було вкусити. Посередині роблять дірку, куди протягують червону нитку. Калету підвішують посередині хати, до стелі. Підвішують високо, щоб парубки могли її вкусити зубами тільки тоді, коли добряче підстрибнуть. До того ж, один кінець нитки довший, аби можна було смикнути за нього, і калета підстрибне вгору. А хто ж її смикати має? Біля калети стає вартовий. Це веселий, жартівливий хлопець. Завдання вартового – розсмішити кожного учасника, бо тоді не можна кусати калети. А витримавши навіть жарти, дарма підскакувати. Адже вартовий одразу смикає за нитку, і калета піднімається вгору. Яка цікава гра! А мені бабуся розповідала, що дівчата дуже любили ворожити вночі з 12 на 13 грудня. Як на мене, це марна трата часу. Ти що? Саме за допомогою цих ворожінь можна дізнатись свою долю.
Особисто я в це не вірю. Тому наступна рубрика буде саме для нас, дівчат, 10 фактів про, а тема – ворожіння. Привіт усім! З вами рубрика «10 фактів про» та я її ведуча Вікторія Карчевська. Щоб не говорили хлопці про свято Андрія, у них завжди пустощі в голові. Ми ж, дівчата, з нетерпінням чекаємо цього свята та готуємось до нього дуже ретельно. І ввечері, напередодні свята Андрія, починаються справжні забави, тобто ворожіння. Колись цьому ритуалу дівчата надавали особливого значення та неабияк готувалися до нього. Сьогодні розповім вам 10 найцікавіших ворожінь, які колись проводили дівчата. І ворожіння номер 1. Дівчата брали перстень, галузку мірти, ляльку і квітку паперову. І кожну з тих речей під окрему тарілку ставили. Найперше – старшій дівчині долю вгадували. Всі за неї переживали, бо хотіли знати, чи вийде заміж, чи ще буде цей рік дивувати. Та дівчина, які повинні були вгадувати долю, не мала права заглядати, під яку тарілку будуть класти вище згадані речі. Як тільки їх розклали, то запрошували дівчину тарілку вибирати, щоб свою долю вгадати. Кожна дівчина вибирала лише одну тарілку, момент вибору був дуже хвилюючим. Адже кожна з них вірила, що вибрана свята Андрія та її чекає. Якщо під тарілкою буде перстень, то скоро заміж вийде, якщо квіточка, то ще дівуватиме. Якщо мір, то її розлука чекає, а якщо ляльку, то зрада буде. Ворожіння номер 2. Дівчина знімала свій чобіт та кидала його від себе із заплющеними очима. Кидаючи, не мала права зрушити з місця, бо не збудеться. В який бік чобіт упаде, звідти наречений шукатиме. І номер 3. Дівчата вибігали на подвір'я, ставали біля плоту та рахували кілки, промовляючи «молодець, старець». Останній кілок обов'язково оглядали. Якщо кілок тоненький і рівненький, то хлопець буде молоденький. А коли кривий і товстий, то такий і хлопець буде. А якщо кілок з товстою корою, то суджений буде багатий і з бородою. Це найвеселіша ворожба. Дівчата одна з одної кепкували та жартували. Вірили, не вірили, а все ж таки трішки хвилювалися, бо всім хотілося заміж за молодого парубка. Ворожіння номер 4. Дівчата брали чобіт, від стіни до порога переставляли і так промовляли. Молодець, удовець, буду дівувати. І як вийде, то таку долю ця дівчина буде мати. Ворожіння номер 5. Від стінки п'ятеро дівчат одна перед одною ставали. І хто перед порогом стане, та перша вийде заміж. Слухайте ворожіння номер 6. На аркушах паперу ім'я хлопців писали, потім перемішували і у шапку кидали. І собі так хлопця вибирали. Ворожіння номер 7. Виходили дівчата на подвір'я та промовляли. Ось святий добрий Андрію, я лише на тебе маю надію. Дуже хочу знати, звідки нареченого я маю виглядати. Так промовляли тричі і чекали на гавкіт собаки. З якої сторони пес залає, то з тої і буде їй наречений. Під номером 8 була ще така гра. Дівчат посилали по дрова. Вони брали пов'язанці, поверталися назад і тоді їх рахували. Якщо була парна кількість, то бути весіллю. Ворожіння номер 9. Також вірили, що на дзеркалі можна свою долю впізнати. У цій ворожбі дівчина повинна бути в кімнаті наодинці, щоб не було там нікого. Треба сісти перед дзеркалом, з обох боків свічки засвітити і такі слова говорити. Я тебе, дзеркало, питаю, з ким свою долю зложити маю. З'єднати з Іванком прошу, бо його в серденьку своєму ношу. Тричі треба так сказати, заплющити очі і тоді відвернутися від дзеркала. Відтак зразу різко повернутися, але не жахнутися. Адже в дзеркалі може не бути обличчя Івана, а якогось незнайомого пана. І ворожіння номер 10. Коли дівчата лягали спати, то під ліжко ставили миску з водою і так просили: «О, дай же, Боже, молодій мені, щоб приснився мій суджений в сні. І тебе, святий Андрію, я прошу, як умію. Святий Андрію, допоможи, мене сьогодні не залиши». Ось такі цікаві ворожіння проводили дівчата напередодні свята Андрія. У наш час мало хто вірить у цю магію, особливо хлопці. Але все ж для забави дівчата це роблять, а раптом збудеться.
Я думаю, якщо дуже вірити, то воно обов'язково збудеться. Вирішувати вам. А у мене все на сьогодні. Рубрику для вас підготувала я, Вікторія Карчевська. Веселого вам святкування! Цікаві заняття у вас, дівчата. Так, у нас цікаві. А ви лишень збитки робити. То у пудала поставили, то ворота знімали. Ну це ж цікавіше, ніж ворожіння. Ну не скажи. Друзі, а наша програма продовжується. І на черзі рубрика «The Best News». Маю надію не по темі ворожіння. Ти вгадав. Саме так. Дивимось. Привіт усім! З вами рубрика «The Best News» і я, і ведуча Вероніка Чорна. І розпочинають нашу рубрику новини із галузі кулінарії. За найвищий сендвіч, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, взялася американська компанія «Ділусо». Виклик прийняв Ірвін Адам, який уже багато років вивчає різні продукти. Кому ж як не йому знати, як скласти найвищий сендвіч у світі? Він склав його із 60 шарів. Щоб рекорд зарахували, шари з хліба та ковбаси повинні були простояти цілу хвилину, без будь-якої підтримки із сторони. Думаю, для справжніх гурманів та любителів поїсти – це особливий сюрприз. І новини у світі освіти. Домашній твір школяра Казахстану, який опублікували, що недавно у китайській соціальній мережі розчулив читачів аж до сліз. Учням потрібно було написати ліричний твір про листя, що опадає, підкреслюючи красу осінньої природи. Однак учень написав зовсім не те, що від нього очікували. Він виразив щиру любов до своєї мами та написав: «Я не люблю листя. Моя мама підмітає вулиці. Вона дуже схудла у той час, коли опадало листя. Сьогодні вона підмітає вулиці, а завтра на цих вулицях знову багато листя. Мама дуже втомлена. Я не люблю листя. Вони нагадують мені про піт на лиці у моєї мами. Кожен листок, який злітає з дерева, це ще одна крапля поту на лиці моєї мами. Напевне, листя, що опадає, подобається поетам, але для мене це просто горе. Ох, якби це листя не опадало». Ось такий твір звичайного школяра, який вражає аж до самого серця. І нарешті новини для всіх любителів поспати вранці. Напевно, ранній ранок – це саме той період, який не любить кожен з нас. Навіть ті, хто обожнює свою роботу, знають, що підйоми бувають нереально важкими. Ми пропонуємо смішні фото котиків, які своїми повадками дуже подібні до людей. Ці коти, в яких очах справжня безвихідь, розуміють нас, як ніхто інший. Вони знають, що означає вставати занадто рано. Такі новини були сьогодні у рубриці «The Best News». Для вас працювала я, Вероніка Чорна. До зустрічі! У мене, на жаль, теж є звичка поспати вранці. Кажуть, що в цю пору найсолодші сни. А я от навпаки, ввечері рано лягаю спати. І вранці стаю без будь-яких зусиль. Найголовніше – правильно налагодити режим дня. І тоді будеш встигати все. Тільки не у святкові дні. Режим дня у вихідні – це ж смішно. Відпочивати, весело проводити час, слухати смішні історії друзів – це і є режим дня. Ну просто як у нашій рубриці «The Best Quest». Та невже? Дивимось! Привіт-привіт! В ефірі рубрика «The Best Quest». Умови нашого квесту дуже прості. Вам потрібно завершити наперед продумані наші фрази. На перший погляд, це дуже просто для комунікабельних людей з неабиякою фантазією. Але для інших завершити фразу, швидко, не обдумуючи, це просто проблема. Але це і є родзинка квесту.
Так серйозні фрази набувають смішного значення та перетворюються майже в анекдоти. В той час як смішні стають навпаки, майже правилами або законами. Як сьогодні для нас повернеться цей квест? Передбачити наперед просто неможливо. Побачимо. Привіт, закінчіть, будь ласка, думку. Свято Андрія – це насамперед? Свято Андрія – це насамперед зробити збитки, танцювати, ліпити вареники. Свято Андрія – це насамперед? Святкування, забави, танці, пустощі. Привіт, закінчіть, будь ласка, думку. Свято Андрія – це насамперед? День Ангела Андрія. Всі Андрії святкують свій день. Привіт! Продовжуй, будь ласка, думку. Дівчата на свято Андрія, лягаючи спати, клали шматок хліба під подушку та приказували «суджений, ряджений», а далі? «Суджений, ряджений, дай мені поїсти». Привіт, є така прикмета, якщо на свято Андрія падає сніг, то? То літо буде теплим. Привіт, є така прикмета, якщо на Андрія випаде сніг, то? Влітку буде гарний урожай. Привіт, закінчуй, будь ласка, приказку на свято Андрія. Святе Андрію, я конопільки сів, дай же Боже знати, а далі? З ким я буду танцювати? Закінчуй, будь ласка, приказку. Святе Андрію, я конопільки сів, дай же Боже знати, а далі? Як я буду Новий рік зустрічати? Святе Андрію, я конопільки сів, дай же Боже знати, а далі? З ким я її буду збирати? А у нас все на сьогодні. З вами були ведучі Анастасія Петриків та я, Віталій Радковський. Хорошого вам настрою. Па-па. Друзі, час нашої передачі підійшов до завершення. Я думаю, ви весело провели з нами час. Особливо дівчата. Правильно, дівчата завжди мають бути на першому місці. Незалежно від теми обговорення. Мені залишається тільки погодитись, щоб не сперечатись до наступної програми. А це була програма «The Best Teen». У студії працювали ведучі неперевершена Анастасія Бачинська та я, Адам Гнатюк.